Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який проведе виїзну зустріч з родинами у місті Дніпро. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Юлія, з якою метою організована виїзна зустріч у місто Дніпро і чи вперше вона такою відбувається? Координаційний штаб на постійній основі проводить регулярні зустрічі з родинами сімей оборонців, числа безвісті зниклих, тих, хто перебувають в полоні, і загиблими. Така робота триває постійно. Відкриті громадські приймальні для родин по регіонам. І те, що стосується міста Дніпро і області, це регіон Харкова. В Харкові є громадська приймальня, але оскільки ми розуміємо, що дуже велике навантаження, наплив людей і запитів багато, і є багато питань, які ми повинні вирішувати разом з родинами, ми практикуємо виїзні зустрічі по всім регіонам України. До нас приїздять і групи родин, і громадські об'єднання родин, і в місто Київ, в координаційний штаб, і в інші регіони. Тому для того, щоб людям було мобільніше і зручніше, ми практикуємо зустрічатися по регіонам з родинами за місцем їх проживання, як і тих, хто є місцевими жителями, так і тимчасово переміщені особи, які проживають у вашому місті безпосередньо. Наскільки актуально і важливо це саме для Дніпропетровщини зараз? Це важливо для всієї України, я вважаю. І в кожному регіоні, на жаль, ми маємо значну кількість родин, які потребують професійної допомоги. Координаційний штаб надає як і консультативну допомогу, так і фахово-юридичну за напрямками, які безпосередньо стосуються родин. Тобто це і документація, взаємостосунки, зв'язки з військовими частинами, від яких родини мають отримувати певний перелік документів. Так і певні слідчі оперативні дії в кримінальних провадженнях. Не кожна родина, не кожен родич має фахові знання в сфері юриспруденції в першу чергу і знання в документах, які необхідні. Для цього саме в координаційному штабі представлені в першу чергу консультанти-юристи і представники всіх сил, безпеки і оборони держави. Тобто для більшої комунікації, якщо родина не може скомунікувати з частиною або зі слідчим, або написати певні клопотання на шляху до пошуку і повернення свого оборонця додому. Зустріч безпосередньо з родинами відбудеться завтра, 30 листопада. Ви вже в Дніпрі сьогодні, 29 листопада. Що в рамках цієї зустрічі ще заплановано в нашому місті? Для того, щоб ефективніше проводити зустрічі з родинами і надавати допомогу, а не тільки консультації, ми практикуємо проведення зустрічей робочих нарад з керівництвом обласної військової адміністрації, що і відбудеться сьогодні у нас в місті Дніпро, з залученням представників Національної поліції, Служби безпеки України і територіальних центрів комплектування. Проблеми є нагальними, оскільки родинам потрібна ця комунікація, ми доносимо проблемні питання і на місцевих обласних рівнях ми вирішуємо ці питання для того, щоб полегшити цей такий нелегкий період для родин, які перебувають в горі і шукають і чекають своїх захисників. Так. Пане Юлію, які фахівці працюватимуть з родинами у Дніпрі? Хто вони, хто це люди? Це представники координаційного штабу. Як я вже сказала, координаційний штаб – це в першу чергу і фахова юридична допомога. Ми надаємо психологічну допомогу. На сьогоднішній день це дуже актуальне питання, і родини навіть самостійно звертаються запитами щодо такої моральної підтримки психологів, матері, дружини, діти, вони вигорають так само, вони в постійному стресі знаходяться, вони не розуміють, як спілкуватися, до прикладу, з дітьми, як пояснювати дитині, чому немає тата, як тата зустріти, коли він повертається з полону. Дуже актуально. Тому от і сьогодні ми проведемо першу зустріч з родинами, її будуть проводити наші психологи.
які спеціалізуються в питаннях військових і війни, і можуть надати практичні поради і допомогу, і в подальшому також плануємо розвивати ці програми і супроводжувати родини. Крім того, будуть залучені представники і Збройних сил України, і Національної поліції до спілкування з родиною. Тобто ми завжди зустріч ділимо на блоки. Я обов'язково розповідаю всі наші представники, юристи, і юридичну базу, і як нею користуватися. Крім того, ми практично допомагаємо родинам. У нас на базі координаційного штабу співпрацюємо з правозахисниками по меморандумам, які на волонтерських засадах супроводжують родини, безкоштовно надають правову допомогу. Пане Юлія, яка кількість військовополонених на сьогодні відома нам? Ми не говоримо цифр, в першу чергу, для того, щоб не зашкодити в жодному разі перемовним процесам і процесам обмінів, які так на сьогоднішній день ускладнилися. А по-друге, ця цифра не є сталою, оскільки в нас триває війна, і щодня ми маємо, на жаль, і втрати, і людей, які наших оборонців і героїв, які фактично стають безвісті зниклими. Наше завдання – знайти і повернути кожного. І завжди для родин важливо не просто дати цю надію, розказати їм реальні дії, які ми можемо в рамках своєї оперативної діяльності висвітлити, і пояснити, що якщо є хоча б один шанс, завжди, коли спілкуюся з родинами, це здебільшого жінки, це матері, це дружини, що якщо є хоча б один або пів шансу, що людина жива, наш оборонець живий, ми його будемо шукати до останнього. Ніхто не може змусити родину позиватися до суду, щоб визнати оборонця загиблим. Тому що такі роз'яснення, на жаль, не дуже фахові дають деякі представники установ, куди звертаються родини, то хочу запевнити і попросити родин, що в будь-якому випадку, коли у вас є проблемні питання чи необхідні роз'яснення, чи ви не розумієте, з якою метою вам була надана така інформація, або хтось щось змушує робити, треба звертатися до координаційного штабу. Наші представники допоможуть, зроблять повний супровід і скомунікують саме в тому напрямку, в якому необхідно для того, щоб знайти і повернути. Пані Юлі, ви зазначили, що перемовини ускладнилися. Чому і чи можливо щось скоординувати в цьому напрямку? Процес перемовин і повернення наших героїв – це надскладна, надважка, потужна спецоперація. За кожну людину, кожний обмін. І не слід забувати і неможливо розглядати процес обмінів військовополоненими як окремий процес від війни. Ми розуміємо, що у нас в країні триває війна. Домовитися з ворогом повернути наших людей додому – це все одно, що домовитися, щоб вони не стріляли, не вбивали. Насправді процес обмінів і повернення військовополоненим – це унікальна ситуація взагалі для історії світу. Тому що відповідно до Міжнародної конвенції Женевської, юридичних прав міжнародних, обміни не можуть відбуватися під час війни. І полонені не повертаються. Це визначено чітко, врегульовано законами і нормами, що обміни військовополоненими можуть відбуватися тільки після повного припинення вогню, перемоги, капітуляції однієї зі сторін. І на сьогоднішній день досвід України є унікальним, і Україна, і держава, і наш президент роблять все для того, щоб повернути кожного громадяна додому. На цю зустріч знаємо, що є багато охочих потрапити. Як же можна на неї потрапити? Що для цього треба зробити? З метою врахування всіх правил безпеки, в першу чергу, це безпека для людей повинна бути, яку ми маємо прогарантувати родинам, які приходять на зустріч. Ми робимо оголошення на наших офіційних сторінках координаційного штабу моєї особистої Юлії Примак, як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці, де є форма реєстрації. І є зворотній зв'язок від наших консультантів і представників, які вже надають в особистому спілкуванні вказання, де буде проходити зустріч, у котрій годині, і необхідність взяти з собою документи, що посвідчують особу.
з метою безпеки звертатись краще. Звичайно. Особисто. Так, як зараз працює координаційний штаб з питань поводження військовополоненими, з якими питаннями звертаються найчастіше, що найболючіше зараз для людей, і скільки взагалі буває звернень за день? Питання одне – знайти і повернути. Але коли ми починаємо спілкуватися з кожною родиною індивідуально, кожен окремий випадок, він індивідуальний. Тому ускладнюється емоційно такі великі зустрічі, і потрібно приділити увагу кожному, звісно. Ми говоримо про те, що ми збираємо інформацію, от якщо це групові зустрічі, якщо люди звертаються особисто на прийом, то в першу чергу знайти і повернути, але на цьому шляху є дуже багато юридичних питань, знову ж таки, пов'язаних з документацією, яку мають родини отримати від частин, з слідчими діями, які пов'язані в рамках кримінального провадження, також звертаються, щодо проведення експертиз, ДНК-експертиз, визначення ДНК-профілів, порівняльних. На сьогоднішній день Україна дуже потужно розвиває цей напрямок, і ми вчора були в Кіровоградській області, де відкривається 11-й в Україні експертно-криміналістичний центр щодо проведення цих експертиз ДНК, тому що є складність з часом їх проведення. І це нагальне питання для родин завжди. Ми допомагаємо його вирішити, за можливості прискорити, з'ясувати обставини, комунікувати зі слідчими. Всі інші подальші етапи, які проходять родини, ми розуміємо, що дуже багато, на жаль, є шахраїв, які хочуть або нажитися на людському горі, або є зі боку нашого ворога, які намагаються маніпулювати людським горем. Ми розуміємо, що родина, коли в горі, вони здатні на все і готові на все для того, щоб знайти і повернути свого оборонця додому. Тому ми завжди закликаємо, якщо до людей приходить якась інформація з будь-яких джерел, з російських сайтів, інтернету, телефонні дзвінки, можлива інформація. Тобто людина сама надає повну інформацію в соціальну мережу, виставляючи фото оборонця, якого вони шукають, з вказанням всіх даних, тобто і анкетних даних, і звання, роду військ. Деколи зник, а потім, звісно, до них звертаються шахраї, родини приходять до нас і говорять про те, що мені позвонили і сказали про те, що повернуть мого чоловіка, там, якщо я заправлю машину бензином. От вони все про нього знають. Ми запитуємо, ви десь виставляли інформацію? Ну, звісно, виставляла. Ну, тому зрозуміло, звідки шахраї беруть цю інформацію для того, щоб маніпулювати. Будь-які дії мають бути чітко погоджені з координаційним штабом, Службою безпеки України. І ми робимо все, і такі випадки вже є, і вони, на жаль, не поодинокі, але ефективність цієї співпраці родин з державними установами і службами захисту, вони показують, що ми робимо так, щоб і оборонець не постраждав, і родина, і, не дай Боже, країна, тому що іноді спонукають до вчинення протизаконних дій. Ну, тобто, дайте якісь локації, якихось певних місць, а ми вам за це можемо дати поговорити з вашим сином. Дійсно, в цьому випадку важливо не нашкодити як собі, так і родичу, який у полоні знаходиться. Пані Юлі, ви згадали, що дуже емоційними бувають звернення історії людей, які шукають своїх рідних. Не менш емоційними впевнені і зустрічі їх, коли вони повертаються з полону Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, можливо, приклади якихось історій, що вони вперше хочуть, що вони відчувають, як ви це бачите? Ці історії всі унікальні. І, ви знаєте, я вважаю, що важливо висвітлювати такі події в час війни, коли ми бачимо дуже багато горя і люди відчувають його на собі. А оці моменти повернення кожного українця, от кожен українець, кожна людина має бути вдома в Україні. Нашим військовим і хлопцям, і дівчатам важко в полоні. Ніде немає гарного полону, ніде немає ліпше, ніде немає краще або простіше. Це неволя, це обмеження, це тюрма, де людина не може розпоряджатися своїм життям.
І, на жаль, росіяни дуже цинічно і психологічно, в тому числі, знущаються над нашими оборонцями. І навіть коли вони вже повертаються і їдуть до кордону, вони до останнього не знають, що їх обмінюють. І навіть вже на кордоні з Україною їх лякають тим, що ви приїдете в Україну, вас зараз розстріляють, вас довічно ув'язнять, ви нікому там не потрібні, України немає, немає міст, все вже там Москва і таке інше. І коли ми їх зустрічаємо, от перше, от ще вони коли їдуть в автобусі, знаєте, ми їх заряджаємо тим позитивом, що Україна, слава Україні, все добре, Херсон – це Україна, Київ вистояв, все добре, тому що багато хто ще з перших днів війни знаходиться в полоні. Коли ми їх повертаємо, вони виходять, вони цілують рідну землю. Всі бачили, певно, ці так. відео, і це надемоційно. Заради цих моментів вся ця і робота і весь цей труд, вони в першу чергу питають, от як країна, да, де ми, що ми, коли вони бачать, як ми їх зустрічаємо, що ми їх обнімаємо, цілуємо, годуємо, дзвонимо рідним. Це найважливіша підтримка. Ми їм говоримо, що їх дружини, їх мами, їх сім'ї, їх чекали, ми всі за них боролися, воювали, Україна повернула їх додому. Надзвичайно. Ну, звісно, вони одразу. Що з родиною, деякі чоловіки, знаєте, як кажу, кому будемо дзвонити? Мамі чи дружині? Каже, ні, краще давайте дружині там, чи тату, то що мама не витримає. Каже, мама не витримає цих емоцій. Але це надзвичайно. І ми сподіваємося, що таких повернень буде ще більше. Чи є надія і, можливо, плани, що до новорічних свят відбудеться певний обмін, можливо, наших військових, захисників, захисниць, і родини зустрінуть Новий рік зі своїми рідними? Ми дуже на це сподіваємось. Якщо пам'ятаєте, минулого року був новорічний обмін. Україна робить все для того, щоб прискорити цей процес. Кожна людина важлива і якомога більше людей хочеться забрати. Перемовини тривають і в цю хвилину в тому числі, і постійно, і все для того, щоб якнайскорше це все ж таки сталося. Тому я сподіваюся, що ми всі маємо очікувати гарних новин і вірити в те, що вони будуть. Віримо та надіємось. Пані Юрі, наостанок кілька порад для тих, хто чекає своїх рідних з полону, щоб не нашкодити собі, не нашкодити їм. Ключові якісь такі фрази. Саме головне – це інформаційна безпека. Головне – от ті родини, які вже опинилися в цій ситуації, мають такий негативний досвід цього шляху, щоб вони підтримували інші родини, щоб вони їм розповідали, куди треба звертатися. Є територіальні центри комплектування, куди частини йдуть, куди родини йдуть одразу, тому що ну, вони розуміють, що їх родин, їх оборонець, їх рідний був військовим. Мають центри комплектування відправляти в координаційний штаб. Я раджу звертатися одразу до нас. Є телефони гарячої лінії, є сайти. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, зниклими безвісті за особливих обставин. Ми розкажемо все, ми все допоможемо, ми зробимо дорожню карту. Є певний перелік дій, які мають вчинити рідні, саме рідні. Ці заяви і в поліцію мають йти від рідних, Національне інформаційне бюро звертатися, в об'єднаний центр. І всю цю процедуру, і весь цей шлях ми проходимо разом і підтримуємо один одного. Тому що в горі самим не треба залишатися. І тільки державні установи, тільки органи, які покликані на захист правопорядку і допомогу людям, повинні цим займатися. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який проведе виїзну зустріч з родинами у місті Дніпро. В гостях нашої студії була керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.